Якщо ми визнаємо все війною, між державною війною з Російською Федерацією, то розумієте, що і відповідь буде теж військова. Да. Але є питання. Чи підтримує? Немає зараз тої відповіді. Зараз гібридна відповідь. Розумієте? Зараз гібридна відповідь. Тут почуть. Послухайте. А в цій ситуації, коли Росія буде сприймати це як війну міждержавну, є питання, чи підтримують нас західні партнери військовими методами? Тому що чому Мінськ не треба відмовлятися ніякому разі? Тому що під Мінськ санкції підв'язані.